Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. В минулому ефірі ми почали наші рефлексії над книгою Йова. Але там, очевидно, я тільки торкнувся питання ролі сатани. І в цій книзі, і в Святому Письмі, і в людському житті загалом. А сьогодні я хотів би відповісти на таке більш загальне питання, яке пов'язане з книгою Йова. Як її читати? Яке є значення книги Йова? Багато людей, навіть ті, які не читають Святого Письма, знають, що книга Йова розповідає про терпіння людини. Тож, про що насправді ця книга? Передусім, слід зазначити, що ця книга є складна до інтерпретації, і тому я вибрав, власне, пояснення цілої книги, бо сама книга по собі є великим складним місцем. Чому? Тому що вона торкається поведінки людини в часі страждання. Ми можемо бути дуже вишколеними в тих чи інших речах, але коли приходить терпіння, кожен з нас має свою межу. Коли приходить терпіння, раніше чи пізніше в нас опускаються руки. І головно в часі цієї страшної агресії, яку Росія розв'язала через повномасштабне вторгнення в Україну, багато людей є подібними до Йова, втрачають своїх близьких, втрачають своїх найдорожчих. Життя багатьох людей висить на волосині. Ті, хто є на фронті вже не місяцями і роками, також є вигорілі, спустошені, зранені зсередини. І в багатьох, очевидно, є ті самі думки і рефлекси, які ми можемо зустрічати в книзі Йова. Отже, яка структура цієї книжки? Передусім, книга Йова є написана у значній мірі в такій поетичній формі, а прозовим хіба що є пролог, який складається з двох перших глав, і епілог, який властиво є в частині 42 глави. Між тим, всі ці інші тексти в книзі Йова є представлені в такій поетичній формі. Після прологу, в якому описується, як Бог допускає терпіння Йова, бо сатана каже, що його побожність є корислива, ми на самому початку бачимо такий дуже болісний зойк і монолог Йова в 3 главі, а потім друзі, які прийшли потішити Йова і розрадити його в його терпінні, починають різні цикли діалогів. Потім знову є певна частина з монологами. Наприклад, є перший цикл діалогів, так звані діалоги з друзями, з 4 по 14 главу, потім з 15 по 21 і з 22 по 27. Це такі три перші цикли діалогів, а далі з 28 по 37 йдуть монологи. І, очевидно, після цього починаються діалоги з самим Богом з 38 глави аж до 42 глави 6 вірша. Бог, по суті, відповідає Йовові, відповідає йому з бурі, і, очевидно, Йов стає таким заспокоєним, і через слухання Бога він, очевидно, змінює погляд на те все, що відбувається в його житті. Хоч Бог не дає йому жодних відповідей, Бог ставить йому запитання. Отже, пролог на самому початку описує, як Йов смиренно і без нарікань приймає терпіння. Не питає Бога, чому чи навіщо, а по суті виконує над собою, немов би, траурні ритуали і прославляє Господа. Це, очевидно, викликає і подив його жінки, і очевидно, читачів. Діалогічна частина починається величезною скаргою Йова, величезним болісним зойком. Потім починаються діалоги, а в епілозі Йов прославляє, по суті, Бога, і епілог представляє поставу Йова правильною.
І тому скарги в терпінні визнаються автором книги Йова легітимною людською поведінкою. Тобто, богонатхненний автор, який не дає відповіді на ті питання, які ми ставимо, все ж показує, що в часі терпіння, коли людина кричить, коли людина звертається до Бога, коли вона бореться внутрішньо з тими питаннями, які не може розв'язати, і ставить все це перед Бога, це і є найправильніша поведінка. Бог, коли ми уважно читаємо цю книжку, коли він з'являється Йовові, він відкидає закид Йова, що земля є нібито місцем хаосу, як болісно говорить Йов у своїх промовах, і як він каже, що вона є віддана в злочинні руки. Тому що, роблячи закид Богові, Йов виходить, немов би, поза рамки індивідуального людського досвіду і висуває, по суті, претензії, близькі до посягань на божественність. Що я маю на увазі? Коли Йов не прямо звинувачує Бога, але каже, що тут, по суті, є хаос, злочинці керують і все інше, то тим самим він, немов би, каже: «Господи, якби я був Богом, цього я би не допустив». Це такі імпліцитні речі. Він певні речі має на увазі, але не висловлює. Однак, що є дуже важливо, що Йов страждалець і Йов бунтівник дуже близькі одне до одного. Це одна і та сама людина. І Бог приймає таку поведінку. Вже в 6-му вірші 42-ї глави Йов повертається до стану, який описує пролог. Він примирюється з Богом своїм жахливим станом, і Бог подвійно його винагороджує у всьому. Цікаво, що тут ми можемо спостерегти не дуже таку мудру, я би сказав, але природню для людини поведінку друзів Йова, які чітко представляють богослов'я премудрості. Раз людина терпить, значить вона винна. Праведний отримує благословення, на їхню думку. Проте в цій конкретній ситуації їх так зване вчення про Бога, їхня апологетика Бога залишається просто вченням про Бога і не стає мовою, яка б солідарно з Йовом зверталася до Бога в наріканнях, звинуваченнях, питаннях, проханнях, і, очевидно, якось розділяла біль Йова. Це, що так скажу, богослов'я людської байдужості, цинічного презирства до людини, яке затьмарює лик того, кого такі богослови намагаються захистити від звинувачень Йова. І тому дуже часто будь-яке наше моралізаторство, воно так само ранить і вбиває, як і все те, в чому Бог не є присутній. Тому один з найбільших богословів сучасності, Ніколас Томас Райт, часто повторює, що Євангеліє є добра новина, а не добра порада. Бо добра новина повідомляє нас про те, що Бог для нас зробив і робить, наскільки ми цінні і дорогі для Нього. А добра порада просто пригадує, що ми повинні зробити, щоб отримати Боже благословення, і тим самим інколи ми стоїмо просто перед своїм безсиллям. Бо, каже святий Павло в 7-й главі послання до римлян, що бажання творити добро в мені є, а сили виконати немає. Тому Йов у цій книзі єдиний з-поміж тих усіх його друзів, хто приходить, хто шукає рішення у зверненні до Бога, а не в рефлексіях про Бога. В промовах Йова є звернення до Бога, є розмова з ним. І цим мудрість Йова перевершує мудрість його друзів. Очевидно, що ця книга містить, попри те, що на початку ми можемо бачити правильну поведінку в часі страждання. Так? Це є одна з таких основних тем. Правильна поведінка в часі страждання – це є звертання до Бога, це піднесення йому всіх своїх болів. І, очевидно, така тема, яка є на задньому плані, очевидно, вона висить в повітрі, це є, здавалося б, тема причини і цілі страждань. І ми зараз трошки її розглянемо. Відповідь, яка міститься в наративі книги,
очевидно, відповідає навчанню богословів. Навіть святий Томаш, що говорив, що Бог допускає страждання, воно не походить безпосередньо від нього і не є викликане його ініціативою. Ініціативу виявляє сатана. Він змушує людину терпіти. Проте Бог чітко встановлює межі терпіння. Допуск страждання має дуже конкретну мету – відхилити висунуте Йовові звинувачення, що його благочестя є корисливе. Страждання Йова допускається саме задля його гідності. Показати, що він не є добрим і побожним тільки тому, що він щось отримує від Бога. Тому що інакше людина перестає бути людиною, що це є і є природня поведінка людини бути доброю, бути побожною, жити у гармонії з Богом, черпаючи від нього сили і мудрість для життя. Бог у цій книзі не сумнівається в безкорисливості Йова. Він, якщо так можемо сказати, ставить на нього, він робить на нього ставку. Очевидно, в промовах друзів вимальовується 4 відповіді на питання про причину і ціль страждання, які ми дуже часто самі одні одним повторюємо в тих чи інших ситуаціях, коли ми постаємо перед якимись випробуваннями, терпіннями чи стражданнями. Один з друзів Йова каже, страждання є наслідком людського гріха. Тому що ціль страждання – гріх повинен бути покараний та викуплений. А грішник повинен покаятися. І це так звана віра у двостороннє воздаяння. Благочестивий може очікувати нагороди за свою поведінку, а нечестивець – кари. Так говорив один з друзів Йова. Так часто говорять люди в житті. Раз людина терпить, значить вона грішна. І наше страждання є наслідком гріха. Інший товариш Йова говорить, що страждання є частиною людської природи, наслідком її матеріальності, тобто тварності, її тлінності. Матеріальний склад людини, тобто ця храмина з пороху, чи як каже книга «Глиняний дім», позначує людське життя стражданням незалежно від її прогрішень. Оскільки людина живе у плоті, а плоть, очевидно, підпадає під хвороби і під всякі інші такі фактори, то людина і тому і терпить, і не треба тут собі багато філософствувати. Третій друг Йова говорить, що страждання є формою божественного виховання, якої Бог зберігає людину від погибелі. Це, як каже цей його товариш, знак божественної любові і піклування про людину. Це точка зору присутня в промовах властиво одного з друзів Елігу. Я спеціально не хочу називати їхні імена, бо за тими іменами можна назвати будь-яке ім'я. Ми такі думки чуємо від багатьох наших сучасників. І очевидно, часто люди кажуть, що Бог напоумляє людиною, як каже книга Йова в 33 главі 19 вірші, хворобою на її ложі, щоб, як ми тут читаємо в 33 главі 30 вірші, вирвати її душу з ями. Тобто це нібито форма божественного виховання. І четверта версія одного з друзів Йова є також цікава, бо часто її люди повторюють в різних контекстах сьогодні, що страждання є випробуванням для благочестивої людини, і навіть окремі місця в Писанні Нового Завіту так говорять. Ця думка присутня в розповіді і на самому початку книги Йова та у висловлюваннях його друзів, тому що вони вважають всі, що в стражданні пізнається автентичність віри та праведності людини. Це така перевірка людини, на що вона варта. Цікаво, що коли Бог з'являється Йовові, його промова на самому початку і загалом від початку і до кінця не торкається страждання Йова. Більше того, він також ігнорує версії друзів Йова. Бог натомість демонструє Йову явище природи та тваринного світу, який він не може зрозуміти і підкорити собі. В промовах Бога погляд Йова переводиться з нього самого на доступну йому через досвід, але не цілком зрозумілу і підладну йому природу. Ця природа є творінням Господа,
І хоча містить елементи хаосу, все ж підкорюється творцеві. Три промови Бога певним чином визволяють Йова ще до його відновлення від замкнутого в собі антропоцентризму. Тому що коли Йов зосереджений на своєму болі, це, по суті, цей антропоцентризм. Коли Бог йому вказує на порядок, який існує в природі, Йов звертається до, виходить поза себе і зосереджується на цьому космоцентризмі. Так, це є певний космоцентризм, бо він бачить, що за цим світом є якийсь порядок. Отже, хтось стоїть за ним, і так це є шлях до теоцентризму. Отже, через представлення порядку у світі Йов прямує від антропоцентризму, від зосередження на собі, через космоцентризм, через визнання порядку в природі до теоцентризму, до зосередження на Бога, на Бозі, який стоїть за всім тим, що існує. І, очевидно, на питання та скарги Йова відповідає не хто-небудь, але сам Бог, який присутній у творінні і усуває, як ми бачимо в кінці терпіння Йова. Тому основне питання, яке тут може бути, чому праведник терпить, якщо Бог люблячий і всесильний? Це те, що висить у повітрі. Але як ми уважно читаємо цю книгу до кінця, саме тому вона є складна, то ми бачимо, що основна тема не про терпіння, але про те, що Йов навчився з терпіння. А передусім це те, що Бог є суверенний над усім терпінням, і що людина повинна довіряти йому поза всяку ціну, навіть тоді, коли вона щось не розуміє. Відповідно до його до Йовового повного визнання абсолютної величі та суверенності Господа, він кається та більше не відповідає, не вимагає відповіді, чому для свого важкого стану. Він просто бачачи Бога, який піклується про все творіння, навіть не хоче ставити йому це питання, але він просто довіряє себе йому. І, очевидно, оця тема, що Йов навчився з терпіння, має дві складові. Передусім, що Бог є суверен над усім творінням, що ми повинні йому повсякчасно довіряти, навіть тоді, як ми щось не розуміємо. А друга, це та, що я більш очевидна в цій книзі, можливість незаінтересованої праведності. Автор, немовби, запитує, чи чеснота залежить від світу, котрий керується принципами покарання і нагороди? Якщо люди служитимуть Богові без батога або пряника, тоді така віра зможе пережити будь-які непередбачені обставини. Отже, книга Йова говорить про те, що Бог Йов навчився з терпіння. Що Йов зрозумів зі свого досвіду? Це те, що Бог є той, котрий любить, котрий піклується, і ніколи не можна втрачати довіри до нього. А питання про причину страждань і все інше ми маємо на самому початку. Це заздрість сатани. Очевидно, є також інші, глибші причини інколи щодо наших страждань, які ми не можемо так просто пояснити, як ці друзі Йова, знаєте, що або ми грішні, або Бог, або ми просто люди, тому мусимо терпіти, або Бог нас випробовує, або Бог нас виховує, знаєте. Це все дуже спрощені речі. Насправді, друзі Йова, які прийшли, і 7 днів мовчали, і розділяли з ним оцей його біль. Оце і були, власне, справжні друзі, поки вони не почали говорити свої людські версії. Терпіння – це таємниця. Біль, страждання – це велика тайна. Тому ми також говоримо про страсті Ісуса як про тайну. Як про тайну Божої солідарності з нами. І коли хтось переживає терпіння, коли хтось переживає біль, ми, очевидно, повинні також навчитися бути солідарними, обійняти цю людину, дати їй свою увагу. Ніколи, наприклад, не казати воїнові, який прийшов з передової, «Я тебе розумію». Бо це буде ударом, це буде, знаєте, ножем в його серце. Ми не можемо розуміти тих людей, які бачили пекло, які зустрілися з страшним знелюдненням, яке представляють московити, страшними терпіннями, стражданнями, інколи людською підлістю, зрадою, брехнею і несправедливістю. Тому не можна казати «Я тебе розумію».
Але можна подякувати людині за все те, що вона зробила. Можна обійняти, можна просто бути поруч, можна вислуховувати, можна виявляти своїм ставленням, що ви її любите, що ви її вдячні. І це усього, дорогі сестри і брати, ми повинні вчитися, тому що посеред нас цією війною є зранені і люди, які втратили свої домівки, своїх найближчих, які залишилися як посеред води, без нічого в цьому, світі. І так само прийдуть мільйони скалічених, зранених, які пережили те, задля чого людина не є сотворена. І тут нам важливо бути не моралізаторами, не людьми, які шукають простих пояснень, але людьми, які вміють мовчки, солідарно виявити своїм ставленням, своєю зичливою поведінкою, найвищу солідарність. Очевидно, що я би хотів, щоб ви зосередили свою увагу на двох віршах, які в цій книзі, 13 главі, 15. Тому в вірші є дуже гарні слова. Каже Йов: «Навіть коли захочете мене вбити, я не здригнуся, однак мої вчинки перед ним я боронитиму». Бог закликає людину до щирості. Що би ми не відчували, що би ми не переживали, ми не повинні це ховати в собі і нарощувати в собі якесь, знаєте, вигорання чи депресію. Все ми повинні підносити до Бога, бо Бог таку поведінку вважає легітимною. Він бажає від нас, щоб ми, як каже книга Приповідок, дали йому своє серце. І очевидно, в 37 главі, в 23, 24 вірші ми бачимо дуже прекрасні слова. «Всесильний, не можемо його сягнути, великий силою і правом, повний правоти не утискає, тому й бояться його люди, він же й не споглядає на усіх, що у серці велемудрі». Є речі, які понад нами, які ми не можемо розуміти. Але ми також повинні розуміти, що понад нами є благий Господь, який бажає добра мені і тобі. Хай цей епілог 42 главі буде запевненням того, що Бог саме таку крапку хоче поставити в житті кожної людини. Інколи це для когось вже станеться у вічності. Інколи людина в стражданнях відходить з цього світу, щоб прийшов час, коли Господь повернеться на землю і через воскресіння мертвих перемінить усе і утре кожну сльозу. Але ми повинні, як вчить ця книга, довіряти йому беззастережно. Тому що ця книга не відповідає на всі питання про терпіння. Ми повинні далі читати Писання, яке показує, що Бог не дає відповіді на всі питання, але вона також показує, що Він робить з терпінням. Як Він діє в історії, як Він в особі свого єдинородного Сина приходить до нас, який приймає на себе нашу плоть і задля нас приймає страсті, смерть і погребення, щоб ми могли розділити з Ним воскресіння і вічне життя, задля якого ми сотворені. Це є найповніша відповідь Бога на наші страждання, яка, очевидно, не присутня в книзі Йова, але до якої книга Йова нас закликає довіряти тому, хто є повсякчасно вірний, навіть якщо ми цього не завжди можемо досвідчувати і цьому довіряти. Хай Господь вас благословить, підтримуємо одне одного, молімося за тих, хто сьогодні на своїх плечах виносить нашу перемогу і є нашими ангелами-охоронцями. Хай Господь їх береже. Слава Ісусу Христу!